українська сторона зробила все для того, щоб розблокувати процес звільнення заручників. Ми провели успішно процес верифікації. Ми вивірили в рамках Мінської групи, а разом з пані Лутковською, яка сьогодні залучена до цього процесу, і Службою безпеки України, всі ті списки по кожному прізвищу тих людей, яких запитує інша сторона, і дали абсолютно об'єктивні відповіді, де в процесі помилування можна звільнити людину задля того, щоб звільнити українських заручників. Які ключові проблеми ми маємо на сьогодні з іншої сторони? Перше, у нас збільшується кількість заручників, на сьогодні їх уже 132. Як ви знаєте, додалося кілька цивільних, в тому числі і журналісти, і, на жаль, інша сторона, це контрольовані Російською Федерацією представники РДРУ, не дають на наші запити відповіді про долю цих людей, в тому числі і відносно журналіста Агієва. Ми не маємо інформації відносно того, що яка є доля, де його утримують. Та ми там зі своїх джерел знаємо певну інформацію, але офіційно нам не підтверджують місце утримання нашого колеги. Повторюється історія, яка була з Ігорем Козловським, коли ми місяцями не могли дотиснути інформацію, де утримається відомий історик. Друге питання. На жаль, представники, контрольовані Російською Федерацією РДРУ, наполягають на тому, щоб в ці списки на звільнення були включені люди, які не мають жодного відношення до конфлікту на Донбасі. Зокрема, беркутівці, які вбивали українців на Майдані, зокрема, причетні до терактів в Харкові, Одесі, і очевидно, що українська сторона не може погоджуватися на цей шантаж Росії, і мінські групи – це не лавочка по звільненню всіх злочинців. Мова може йти тільки про тих людей, які підпадають під дії мінських угод. І третє питання, що також в цьому списку є близько 15 осіб, які не потрапляють під амністію. От всіх інших питаннях ми готові до компромісу. І тому тут дуже важливо, щоб інша сторона так само продемонструвала компроміс в готовності, щоб було розблоковано питання звільнення заручників. Ми вважаємо, що от завтра має бути визначена чітка дата звільнення і узгодження списки. Ми до цього готові, власне, і тут дуже важлива готовність іншої сторони. Пані Ірино, ви сьогодні закликали підписати спільну заяву, звернення. Де саме її підписують? Мені здається, що в ці дні в Мінську відбудеться парламентська асамблея ОБСЄ. Це такий останній, мабуть, майданчик, де ще присутня делегація Російської Федерації, тому що Росія своїми незграбними діями на міжнародній арені взяла шлях на самоізоляцію. Ми бачимо, що вона просто не шанує міжнародне право. Але в парламентській асамблеї Ради Європи, Росія присутня, поки що є делегація в парламентській асамблеї ОБСЄ. Мені здається, що є дуже принциповим моментом звернення делегації країн-учасниць ОБСЄ до Російської Федерації з вимогою негайного звільнення політв'язнів, які утримуються в Російській Федерації. Це і наш колега Роман Сущенко, це безневинна абсолютно засуджений Олег Сенцов, це Олександр Кольченко, це Клих, Карпюк, Черній, Виховський, інші політв'язні. Це також більше 30 вже кримських татар, які також утримують в тюрмах без допуску до них міжнародних гуманітарних місій, тільки за те, що вони займають проукраїнську позицію. І, звичайно, має бути особливе звернення відносно незаконно утримуваних на окупованих територіях. А це вже на сьогодні 132 особи. До речі, зараз під час засідання цього семінару Роуза Рота у наших європейських колег просто шквал емоцій, занепокоєння і нерозуміння викликав той факт, що протягом цього часу Міжнародний комітет Червоного Хреста не допускається до тюрем на окупованих територіях. Не було жодного випадку, коли представники Міжнародного комітету Червоного Хреста допустили в тюрми. І ви знаєте, це є повне порушення міжнародного гуманітарного права. Протягом цих років лише двічі вдалося Міжнародному комітету Червоного Хреста їх представникам передати посилки від родичів, заручників, але не безпосередньо хлопцям, щоб їх побачити, а представникам тюрми. Я, до речі, сьогодні вдалося після дуже важких таких теж наших перемовин Мінську передати Міжнародному комітету Червоного Хреста ці посилки, але вони наголошують, що категорична відмова представників ОРДО пустити Червоний Хрест, аби побачити хлопців, в якому вони стані, в яких умовах вони утримуються, що в них відбувається з їх здоров'ям. Це
є повне порушення міжнародного гуманітарного права, і ми знову ставитимемо питання недопуску Міжнародного комітету Червоного Хреста до заручників, і ми вважаємо, що увага до цього питання наших європейських колег також має бути посилена. Ми бачили, що сьогодні європейці були цим шоковані, тому що, знаєте, Саддам Хусейн допускав до тюрем представників Міжнародного комітету Червоного Хреста. Тільки ОРДО і ОРЛО, контрольовані Російською Федерацією, як і сама Російська Федерація, не допускають до українців ані медиків від Міжнародного комітету Червоного Хреста, ані гуманітарні місії. Це є неприпустимо.